18:30 на годиннику. Далі тільки про найголовніше. Зокрема, ви дізнаєтесь про таке. Марія готуватиме документи для спорудження нового житла для військових. Виділення ділянки для будівництва житлових будинків і таким чином забезпечення учасників АТО житлом. У Львові стартував учасник зіркового ралі ретро-авто. На цій машині я об'їздив все, фактично всі міста і містечка, які тут є, от Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська, тобто ця машина це все бачить. На Львівщині розводять нащадків диких коней. Мета наша яка? Їх розводити і для того, щоб проводити відповідні науково-дослідні роботи. Сьогодні до ратуші перед сесією міськради прийшли люди. Вони повідомили, що під час засідання депутати мають розглядати питання про будівництво житла для учасників бойових дій на Сході. За словами голови Української спілки учасників АТО Максима Кам'янецького, вони не прийшли протестувати, а прийшли проконтролювати, чи приймуть рішення. Тему продовжить Олена Данило. О 9:30 ранку біля міської ради збираються люди. Вхід до мерії охороняють працівники муніципальної варти та поліцейські. Тут зібралася чисельна кількість учасників бойових дій, учасників операції об'єднаних сил, учасників АТО з метою захисту своїх інтересів. Звертались до міської ради для виділення ділянки для будівництва житлових будинків і таким чином забезпечення учасників АТО житлом, тобто під ЖБК, житлово-будівельний кооператив. Частина учасників акції рішення депутатів чекає у сесійній залі. Ще в 2015 році, коли приймалася сесія рішення про будівництво рембуту, було зарезервовано дві земельні ділянки. Також тоді з боями, з криками, але зарезервували. І саме на цю ділянку ми чекали від них пропозиції, як ми це будемо, яку саме з земельних ділянок. Ну, вони далі всі ховаються по кабінетах. Це є підголоску, це є сусідні дві земельні ділянки з будинком, де в 2015 році на початку Андрій Іванович обіцяв, що він побудує там не один будинок, а чотири будинки. Після обговорення питання міський голова доручив підготувати документи щодо земельної ділянки для будівництва. Та каже, зараз потреби в нових квартирах немає. Якщо сім'я втратила годувальника, вона отримає квартиру. Якщо сім'я має пораненого, який пройшов війну, отримаємо квартиру. Якщо хлопець сирота, немає ні тата, ні мами, пройшов війну, ми даємо квартиру. Всі ці категорії. Сьогодні десь доходимо до 100 квартир. Ми їх надали в будинок, який збудували. Ми купляли окремі квартири. Ми приймали окреме рішення про видачу квартир, тобто ми маємо певний резерв. На сьогоднішній день в нас, слава Богу, що немає потреби на нові квартири. Я доручення дав сьогодні, ми почнемо цей процес. Коли документи підготують, це питання ще раз розглянуть на засіданні сесії. Олена Данило, Тарас Фомін, ЮА Львів. Депутати на сесії не проголосували за виділення 40 мільйонів гривень для того, щоб обласна рада передала місту приміщення центру опіки сиріт на вулиці Короленка, 7. Ці гроші місто мало скерувати на субвенцію обласному бюджету. Виділити гроші міські депутати мають до 1 серпня, інакше обласна рада може виставити приміщення на аукціон. Тому міський голова обіцяв до цього часу зібрати ще одне засідання сесії. Нагадаю, раніше центр опіки сиріт звертався до облради, щоб їм передали колишню школу на вулиці Короленка. Із таким проханням до облради зверталась і мерія Львова. Проте обласна комісія із питань комунального майна та приватизації вирішила продавати приміщення. 27 лютого його на аукціоні продали. Міська рада звернулася до суду, і той зупинив аукціон. Апеляцію області на це рішення суд відхилив. Якісь кулуарні домовленості Андрія Садового з керівництвом обласної ради, що стосується виділення обласній раді 40 мільйонів гривень для реконструкції і там відновлення ремонту об'єктів на території міста Львова. Тут виникає просте логічне питання. Для чого міська рада хоче перерахувати 40 мільйонів гривень обласній раді, щоб обласна рада виконувала ці роботи на території міста Львова? Обласна рада все-таки прийняла рішення про передачу цього приміщення місту за певних умов. І ці умови мають бути виконані до 1 серпня. Якщо вони не будуть виконані, то ухвала про передачу буде скасована. Це така умова, тому що просто так передати вони нам не хочуть.
Про 123-й одномандатний виборчий округ розповімо вам далі. Ми продовжуємо інформувати про кандидатів у народні депутати в одномандатних округах Львівщини і сьогодні про округ, що охоплює місто Новий Розділ, Золочівський, Миколаївський та Перемишлянський райони. Там на місце у парламенті претендують 12 кандидатів. Більше про кожного із них далі. Одномандатний виборчий округ номер 123. Центр виборчого округу – місто Перемишляни. Межі виборчого округу – місто Новий Розділ, Золочівський, Миколаївський, Перемишлянський райони. Кількість виборчих дільниць – 251. Орієнтовна кількість виборців – понад 153 тисячі. У 123-му виборчому окрузі балотуються. Мирослава Бабінська – провідна спеціалістка зі страхування страхової компанії ТАСС. Членкиня політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Балотується від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Андрій Бас – фізична особа-підприємець, безпартійний. Балотується від політичної партії «Сила і честь». Тарас Батенко – народний депутат України, член політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП», самовисуванець. Сергій Дзядик – помічник-консультант народного депутата України, член політичної партії «Народний рух України». Балотується від політичної партії «Народний рух України». Олег Дуда – заступник головного лікаря Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру. Безпартійний. Балотується від політичної партії «Європейська солідарність». Наталія Квасецька – секретарка діловод Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Безпартійна. Балотується від політичної партії «Слуга народу». Андрій Ляхович – директор фірми «The Mining Team from Ukraine», безпартійний, самовисуванець. Роман Ольшанецький – тимчасово не працює, член політичної партії «Разом сила», балотується від політичної партії «Разом сила». Олександр Сорока – фізична особа-підприємець, член політичної партії «Удар» Віталія Кличка, самовисуванець. Тарас Чолій – заступник голови Ради громадської організації «Українська Галицька асамблея», безпартійний, балотується від політичної партії «Голос». Роман Ясінський – заступник сільського голови села Червоне Золочівського району, безпартійний, самовисуванець. Ігор Паук – працює на підприємстві «Макдональдс Юкрейн ЛТД», член політичної партії «Радикальна партія Олега Ляшка», самовисуванець. Нагадаю, позачергові парламентські вибори відбудуться 21 липня, а докладно про кандидатів у 124-му одномандатному виборчому округу ми розповімо вам уже завтра. Львівська митниця має тимчасового керівника. Тимчасово виконувати обов'язки керівника Львівської митниці призначили Євгена Сафонова. Цю інформацію телефоном повідомив кореспондентам UA Львів речник Львівської митниці Роман Макар. Він заступник директора департаменту, начальник управління організації внутрішнього моніторингу митної сфери департаменту внутрішнього аудиту Державної фіскальної служби України. Обов'язки згідно з наказом буде виконувати з 10.07.2019 по 08.08.2019 року. Прокопчук Левко Ігорович у відпустці без збереження заробітної плати. Нагадаємо, Левка Прокопчука, який до цього керував Львівською митницею, увільнили від виконання обов'язків керівника 9 липня. З Львова о 10 ранку із музею «Ретро-гараж», що у трамвайному депо на всеукраїнське зіркове ралі на своєму ретро-автомобілі виїхав Андрій Петрушкевич. За правилами, учасники на своїх ретро-автівках стартують з багатьох міст України одночасно. Вони їдуть до Кропивницького, де мають фінішувати не пізніше 17.00 12 липня. В Україні таке ралі проводиться один раз на рік. Про старт зіркового ралі далі розповість Ліля Гончарук. Цю першу ретроавтівку Андрій Петрушкевич купив у 2000 році. Автомобілю більше 40 років. Саме за умовами змагання учасники мають їхати на автівках, виготовлених до 1989 року. У таких змаганнях чоловік бере участь вперше. Переживання немає, тому що для нас це є плюс-мінус звичайна поїздка машини. Купував у Львові в першого власника, не реставрував абсолютно, вона була в ідеальному стані, тобто я на ній тільки їздив, тобто тільки псував нас. На цій машині я об'їздив все фактично, всі міста і містечка, які тут є, от Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська, тобто ця машина це все бачила. Підтримати чоловіка в дорозі їде його дружина та 7-річний син. Я їду з татом зараз, я хочу, щоб він переміг, я дуже переживаю.
де дуже важко самому слідкувати і за дорогою, і за часом, і за швидкістю, можливо, але важко. І це буде моя функція – слідкувати за тим, чи ми вкладаємося у відведений нам час. Ми до 6 години маємо доїхати до Вінниці, у нас є відведений час доїхати до Тернополя, до Хмельницького, і тому будемо дивитися, наскільки ми можемо собі дозволити зупинятися. За правилами змагання організатори учасникам, які стартують з різних міст України, надсилають конверт із завданням. Його відкривають за півгодини до старту. Урочисте відкриття конверту. Оце можна вскрити в присутності судді зіркового ралі на ПКЧ рестарт Умань. Умань. Це не тут. Окрім конверту, на змаганнях є ще одне правило. Час перегону з міста в місто ми не повинні відкривати капот. Ми маємо опломбувати ручку відкривальника. Так, увага, я починаю клеїти. Це означає, що машина справна. Виконавши умови, чоловік о 10-й ранку стартує. Перше зіркове ралі провели у 1913 році. Цього року водії їдуть у місто Кропивницький. Фінішувати там вони мають 12 липня до 17-ї години. Лілія Гончарук, Тарас Фомін, UA Львів. У Яворівському національному парку показали, як живуть нащадки диких коней тарпанів. Такий вид коней вимер у 18 столітті у польській частині Біловезької пущі. Зібрали у місцевих селян так званих тарпановидних коней, а з них штучно відновили і виростили тарпанів. Звідти декілька тварин передали у природний парк Львівської області. Відтоді тут цих коней розводять. У сюжеті Іван Кидусько. Дивіться більше. Яворівський національний парк – це одне з двох місць в Україні, де можна побачити, як живуть нащадки диких коней тарпанів. Тут живе 8 таких тварин. Сюди у 2009 році завезли 4 таких коней. Тарпани у 18 столітті мали зріст до 130 см та темне забарвлення вздовж хребта. Коні невибагливі. Далі, вони мають дуже такий специфічний характер поведінки. Ну, ви бачите, вони можуть добрі бути, але можуть мить бути такими агресивними і навіть завдавати шкоди людині. Ну, мета наша яка? Їх розводити і для того, щоб проводити відповідні науково-дослідні роботи. Коней тут утримують у вольєрах розміром 5,5 гектарів. Поруч збудована конюшня. Підгодовуємо їх зерновими, це є овес, а також на зимовий період ми заготовляємо сіно. Зокрема, вже цього року є заготовлений, тут ми буквально можемо вийти за декілька хвилин, побачити тюки складені, значна кількість, а також придбаємо, є корми такі як морква, картопля, буряк. На утримання всіх тварин у парку виділяють 85 тисяч гривень, а це по 8,5 тисяч на одного коня в рік. Це на придбання тільки кормів. Але нам ще потрібна оплата світла, оплата отримання, розширення вольєрів. Ми написали два проекти, ми не чекаємо, не сідаємо, як кажуть, на пеньок і не чекаємо, що нам Київ чи Львів дасть. Один із об'єктів, як бачите, це велотуристична стація, це вже є той об'єкт, який свідчить про те, що ми маємо можливість за рахунок залучених коштів щось тут розвивати. Іван Кадусько, Володимир Стадник, UA Львів. І це був останній матеріал цього випуску. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію, як завжди, повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте традиційно на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дивіться новини UA Львів уже завтра о 13:30. Не пропустіть і гарного вам вечора.